Елітний курорт замість лікарняного або ж круїз на Кариби замість конференції на підтримку дітей. Попри заборону на виїзд за кордон для чиновників, депутатів чи державних службовців, далеко не всі цього правила дотримуються. Днями Україну сколихнув черговий скандал із відпочинком одного із суддів. І хоча сталося це ще торік, правоохоронці взагалі могли би про неї не дізнатися, якби не інше кримінальне провадження. Деталі в сюжеті кореспондентів ТСН. Усміхнені фото на тлі круїзних лайнерів та європейських міст, пляжі та купання зі скатами. Такі спогади лишилися у суді Броварського міськрайонного суду після конференції з питань допомоги переселенцям, сім'ям з дітьми та дітям-сиротам з України в ЄС. Світлини опублікувала СБУ та ДБР. У липні минулого року служитель Феміди поїхав у Відень, нібито у службове відрядження, однак зробив це, кажуть правоохоронці, за фіктивними документами. Поїхав відпочивати на круїзному лайнері країнами Карибського басейну. Для цього служитель Феміди у змові зі знайомим адвокатом підробили запрошення нібито на конференцію в Австрію. Хоча правоохоронні органи не називають імені судді, з власних джерел деякі ЗМІ дізналися. Мова йде про Володимира Сердинського. Це саме його торік затримало НАБУ за підозрою в отриманні хабаря. Там комод хочуть 6 часов забрати. Я не знаю, що забрати. Мене зараз заберуть, напевно ж. Гроші, твердять детективи, Сердинський просив у одного із фігурантів цивільної кримінальної справи і нібито обіцяв ухвалити рішення в інтересах цієї особи. Затримали його детективи Національного антикорупційного бюро на гарячому під час одержання $3000. Бачимо конверт. Конверт білого кольору з грошовими коштами попереднього долари США. Минулого жовтня Вища рада правосуддя надала дозвіл, аби Сердинського затримали. Під варту його взяли за рішенням Вищого антикорупційного суду. Нині він перебуває у СІЗО. Вірогідно, що саме під час розслідування справи про хабар став відомим і факт елітної відпустки під прикриттям відрядження на конференцію. Насправді це найбільш кричущий випадок. Судді справді зараз можуть виїжджати по відрядженнях лише. І ми, як громадська рада доброчесності, коли оцінюємо суддів, дивимося, що вони виїжджають. Але за кордон зразу дивимося, куди і, в принципі, перевіряємо. У громадській раді доброчесності кажуть, випадків, коли судді, не маючи на те підстав, виїжджали за кордон на відпочинок, не так уже й багато. А от серед нардепів, політиків та держдіячів, нагадують у Русі Чесно, явище було досить часто. Наприкінці 2022 року заступник генпрокурора Олексій Симоненко 10-денну відпустку провів в Іспанії. Фото звідти опублікувала його дружина. Подія викликала неабиякий резонанс, адже ще напередодні Нового року президент прямо заборонив виїжджати за кордон із неробочою метою посадовцям та депутатам. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. Заборону на виїзд за кордон без належних підстав для чиновників увели офіційно у січні 2023-го на рівні РНБО. Але не усі на це рішення зважили. Того ж місяця нардеп Микола Тищенко гайнув у Таїланд, нібито на зустріч із українською громадою. Але голова парламенту Руслан Стефанчук повідомив, що він ніякого відрядження Тищенку до Таїланду не підписував. Ще один гучний епізод відбувся уже влітку і стосувався нардепа Юрія Арістова, який опинився на лікарняному на Мальдівах. Потім цю історію підтвердило ДБР, вони прийшли з обшуком до нардепа. За версією слідства, що нардеп він поїхав у відрядження, а потім дистанційно через приватну лікарню зробив собі лікарняний і опинився ось на Мальдівах на цей період. І, власне, він має зараз підозру в службовому підробленні. А от колишній одеський воєнком Євген Борисов, виявили слідчі ДБР, вигадав цілу схему. Він виїздив за межі України у 2022-2023 роках на начебто на лікування після поранення на фронті. Виїзд оформляв собі за допомогою знайомого лікаря. Насправді ж відвідував курорти на Сейшелах та у Іспанії. Нині він під слідством. Але нерідко після таких справ, кажуть у Русі Чесно, фігуранти не несуть кримінальних покарань. Найчастіше це складання мандата, звільнення, зокрема й за власним бажанням. А той же Микола Тищенко просто був виключений із фракції та депутатом залишився. Хоч згодом і став фігурантом іншої кримінальної справи. Тому не виключають відсутність суворого покарання і провокує повторення відпусток. Геть заборонити виїзд народним депутатам за кордон – це точно неправильно, бо це велика частина дипломатичної роботи. Але, звісно,
такі історії, певно, мають якийсь удар на репутацію українських народних депутатів, на репутацію України загалом, що ось народні депутати під час війни виїжджають за кордон в якісь ще й п'ятизіркові готелі. А от суддя Володимир Сердинський, крім справи про хабарництво, тепер став ще й фігурантом кримінальної справи щодо шахрайства та підроблення документів. ДБР уже вручили йому підозру, також Вища рада правосуддя ще раніше відсторонила Сердинського від роботи, але, наголошують у Громадській раді доброчесності, він і досі продовжує отримувати заробітну платню. Пан Сердинський, зокрема, може бути звільнений двома шляхами. Перший – це Вища рада правосуддя, це так звана дисциплінарна відповідальність, коли тебе звільняють, грубо кажучи, з роботи. Незалежно від того, чи є вирок суду, тому що ще з вересня минулого року є кримінальна справа щодо хабаря, є скарга у Вищій раді правосуддя. Другий момент, як його можна би було звільнити, це кваліфікаційне оцінювання. Це процедура очищення судової влади. Натомість сам Володимир Сердинський навряд чи зі звільненням погодиться. Попри перебування у СІЗО, він зараз оскаржує навіть відсторонення від посади судді. А от епізод із круїзом ані суддя, ані його адвокат поки не коментували. Олександр Манюк, Георгій Воронов, Андрій Вєтушкін, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.